Тобто ми вважаємо, що земельну реформу треба завершувати чим пошвидше, але вона потребує часу. Нам, по наших розрахунках, вона потребує 7-8 років для завершення земельної реформи. Але для того, щоб землю не поцупили, так як вкрали промисловість в 90-х роках, ми вирішили більш активно відстояти це питання. І ми пішли двома шляхами. Перше, ми зібрали 3 мільйони 80 тисяч підписів з усіх куточків України. І ми хотіли показати Верховній Раді і уряду те, що точка зору людей має в даному випадку враховуватися. Тому в червні місяці ми вийшли на загальнонаціональний страйк. До речі, це був найбільший однопартійний мітинг під стінами Верховної Ради з 2004 року. І ми принесли 3 мільйони 80 тисяч підписів, ми принесли свій законопроект. Ми очікували, що вийде голова Верховної Ради або, як мінімум, ті люди, які опікуються питаннями агропромислового комплексу і землі. На жаль, голова Верховної Ради відмовився до людей виходити, а депутати зробили заяву, що на вулиці стоять популісти, а не реальні представники аграрного сектору. Що нам вдалося зробити? Нам вдалося зупинити ті рухи, які вели до впровадження дикого ринку землі, і все-таки направити це в русло більш цивілізованої публічної дискусії, якою має бути земельна реформа, як вона повинна працювати. Для того, щоб ефективно це все відпрацьовувати, я також працював інтенсивно в Вашингтоні. Для цього я зробив 4 поїздки до Вашингтону, де зустрічався із сенаторами, конгресменами, тими людьми, які мають певний вплив на Міжнародний валютний фонд. Таким чином, нам вдалося зняти це питання з порядку денного Міжнародного валютного фонду в зовнішньому напрямку, і ми також презентували їм своє бачення завершення земельної реформи, і, власне, зняти його з порядку денного на сьогоднішній день у нашій державі. Мені б дуже хотілося б, щоб Верховна Рада була професійною і почала завершення земельної реформи, але, на жаль, із тих 12 кроків, які були виписані у коаліційній угоді від 27 листопада 2014 року, виконано тільки 3, а 9 навіть ніхто не починав робити. Тому надії дуже мало, що Верховна Рада в тому професійному складі і в тому стані, в якому вона знаходиться, зможе дійсно завершити земельну реформу.